Вітання телеглядачам та радіослухачам. В ефірі спільний проект «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юнометражко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. На Хмельниччині діє обласна програма, яка передбачає надання грошової допомоги на дороговартісне лікування. Нині понад 300 звернень подолян за допомогою чекають розгляду в Департаменті соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Як діє ця програма і якими програмами ще можна скористатись, коли потрібні гроші на лікування, про це і більше, говоримо сьогодні у темі дня. Наші гості сьогодні Світлана Лукомська, директор Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Добрий вечір. Та Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець» та волонтерка. Добрий вечір. Доброго вечора. Шановні, давайте почнемо з того, що от за результатами дослідження, проведеного в рамках проєкту USAID «Безкоштовна медицина», вони були оприлюднені у березні минулого року, кожен другий пацієнт в Україні відмовляється від лікування або відкладає його через брак коштів. Тому дуже цікаво і потрібно, напевно, виділити, що ж, яке саме лікування підпадає під оце визначення дороговартісне, пані Світлана. Ну, в цілому, я б не сказала, що люди відмовляються навіть в ситуації, коли відсутні кошти. Маючи щоденний досвід роботи з людьми, які потребують дороговартісного лікування, тобто кожний робочий день майже до 11 до 12 годин, незважаючи це прийомний день чи ні, люди намагаються прийти в департамент для того, щоб отримати таку допомогу. Знаходять різні варіанти і друзів, і якась реалізація майна, і однозначно звертаються за допомогою в державні органи влади. Тому що таке дороговартісне лікування? Є перелік, затверджений розпорядженням голови сесії обласної ради, і є вартість тої чи іншої допустимої суми, яка може бути надана з обласного бюджету. Аж ми знаємо, що це йде програма безпосередньо, я навіть не можу сказати, в яких областях ще є така програма, але на Хмельниччині з року в рік така програма діє, і якщо попередні видатки обласного бюджету складали річні видатки 1 мільйон, останні роки це вже складало 4-6, а в цьому році ми вже маємо можливість сподіватися, що ще додатково 2 мільйона додадуть, і видатки 2018 року вже складуть 8 мільйонів. Чому? Тому що, ну, однозначно, статистика свідчить про те, що населення досить часто хворіє, і переважно це захворювання онкологічного профілю. Крім того, до цієї ж категорії відносяться операційні втручання. Тобто це йде як і видалення певних пухлин, як видалення певних органів, як заміна суглобів, глаукома на очах та інші захворювання. Тому підставою, що ця людина має право на отримання дороговартісного лікування, є консультаційний висновок ведучого спеціаліста даного профілю. Адже крім видатків обласного бюджету, є ще ряд державних програм, які медицина отримує і проводить безкоштовне лікування або там якесь часткове відшкодування. Тому, якщо це відповідного профілю захворювання, то консультаційний висновок дає завідуючи відділенням даного захворювання, даного профілю, і це вже є підстава для того, щоб оформляти наступні документи і подавати в департамент на отримання часткових відшкодувань. Але все ж таки, якщо в цифрах, ну хоча б приблизно 4 тисячі, там 5 тисяч, це вже може рахуватись дороговартісним лікуванням? Чи це суми? Ну, приведу приклад. До прикладу, на сьогоднішній день прогресує таке захворювання, не скажу, що прогресує, да, а наявне таке захворювання, як гепатит С. І для того, щоб зробити аналіз на вид гепатиту, адже їх декілька видів, да, то інфекційна лікарня дає теж консультаційний висновок. До прикладу, вартість такого обстеження коштує 3 тисячі гривень. Лікування, звичайно, відраховується в десятках тисяч гривень. Адже коли лікар пише 3 тисячі потрібно для проведення лікування, то тоді, ну, мінімум 1 тисячу гривень комісія виділяє. Тому що, до прикладу, хіміотерапія, один курс, це в середньому йде
6 капельниць, які людина має отримати. В середньому вартість такої капельниці стоїть десь 5-6 тисяч гривень. Тобто один курс лікування – це до 30 тисяч гривень. Адже лікар так і пише – 30 тисяч гривень потребує лікування, там чи яку суму. Адже відповідно до затвердженого положення ми можемо з урахуванням видатків бюджету надати таку суму до 5 тисяч гривень, якщо це лікування. Якщо це операційне втручання, ця сума може бути до 10 тисяч гривень, теж в залежності від вартості затрати. Але бувають і одиничні випадки. До прикладу, в нас були серйозні травми в учасників антитерористичних операцій. В нас були серйозні захворювання в діток, які народжувалися. Тому одиничні випадки, але коли лікарі визначали суму, що це вартує до 100 тисяч гривень і більше, тоді ми вже дивилися, по якому наказу людині можна відшкодувати, наприклад, 20-30 тисяч, хоча б таку суму. Адже в цілому все рівно це не є одноразова допомога. Це є допомога, яка віддається відповідно до рішення комісії, а засідання комісії проходить за результатами кварталу. Тобто кожного 4-го, 7-го, 9-го місяця і на кінці листопада ми проводимо засідання комісії, куди входять представники фінансових органів, медицини, ведучі спеціалісти медичних закладів. Тобто ці 300 звернень, які вже чекають на розгляд, це якраз ті, які за квартал були подані і будуть розглянути наступні? Так, десь приблизно 15 вересня буде відбудеться наступне засідання комісії і будуть розглянуті ці всі документи і визначені суми в залежності від того, які видатки. Ну, ми в середньому розділяємо десь пів 1,5 мільйона на квартал, 2 мільйони в залежності від видатків. Однозначно, на кожній сесії обласної ради я доповідаю по тій чи іншій програмі, тому що сьогодні в області досить немала кількість програм місцевих. Про паралельні, які діють програми, ми трошки пізніше поговоримо. А ваш заступник Микола Дідик говорить про те, що кожного року звертається близько 1200 подолян по допомогу. А скільки людей з цих всіх людей, скільки отримує допомогу? Всі 100%. Фактично відмовляється у виплаті такої допомоги в разі, якщо людина не подала якихось документів. Да? Але напередодні, протязі тижня ми обов'язково цій людині телефонуємо декілька раз. Це вже може, знаєте, буває такі якісь вічі, буває просто, що людина не може знайти часу. Хоча, якщо брати до переліку документів, то не є абсолютно якісь проблемні документи. Це має бути копія пікріза, це має бути консультаційний висновок, це має бути копія до паспорта, це має бути доходи за 6 місяців і заяву, яка вже просто заповняється в департаменті, і не треба писати від руки, пишуться тільки координати людини, місце проживання, прізвище, і зазначається перелік документів, які здається. Тобто люди, які вже не один рік, до прикладу, онкохворі, використовують кожну комісію якусь певну суму допомоги. Вони на протязі одного дня роблять копії всіх документів, приносять в департамент. І ще причина відмови – це тоді, коли люди отримали допомогу, але до наступної комісії не відчиталися за її використання. Адже в положенні чітко написано, що людина має подати копії чеків про отримання медикаментів відповідної групи. Тобто, якщо людина не відчиталася, не подала ніяких квитанцій, то ми не можемо стверджувати той факт, що ці кошти були використані за призначенням. Єдині причини, з яких може бути відмова. В іншому випадку кожна людина отримає певну суму коштів. Дякую, пані Світлана. Я нагадую всім, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови або у соцмережі Facebook, або телефонами, які бачите на своїх екранах. Пані Лесю, от ви як людина, яка допомагає знайти гроші тим, кому вони потрібні, ви акумулюєте там ресурси, звертаєтесь до різних фондів. Скажіть, от наскільки сьогодні подоляни обізнані щодо державних та місцевих програм, які діють? Звичайно, так як багато зараз є громадських організацій, благодійних фондів, і люди звертаються у зв'язку з тим, що, можливо, хтось не має тої достатньої суми, хтось шукає, хтось стукає, знають багатьох і звертаються не тільки в нашу організацію, в багато інших організацій. І щодо обізнаності,
напевно, ми теж виконуємо роль таких інформаторів, тому що, на жаль, в силу певних обставин не всі знають про таку програму, але, я думаю, той, хто хоче дізнатися, звертається до нас, ми співпрацюємо з усіма державними органами стосовно таких критичних ситуацій, особливо от коли це стосувалося поранень, військових. І, знаєте, вже така цепна реакція, люди звертаються і отримують. Звичайно, не хочеться ложку дьогтю вносити в бочку меду, тому що це дуже добре, що є така програма, що вона дає людям надію, дає шанс отримати якісь додаткові кошти, тому що я розумію, що працівники і безпосередньо Світлана Іванівна хотіла би максимально задовольняти потреби усіх, але, на жаль, у ресурсах обмежений департамент. І часто люди, які, наприклад, шукають терміново кошти, вони не можуть їх отримати в зв'язку з тим, що, наприклад, вони лікуються за кордоном. Наскільки я знаю, лікування за кордоном програма не підтримується. Але якщо ці ліки, які вони використовують на цей момент, придбані в Україні, і тут вони використовуються, вони можуть бути частково погашені. Тому що, от припустимо, що от нещодавна ситуація, 120 тисяч потрібно людині терміново на операцію на серці, там буквально за декілька днів. Зрозуміло, що зараз людина не встигла зібрати документи, але для реабілітації, для подальшого лікування, ми вже розказали, що є така програма, що вона дієва, і бодай частково якусь певну суму людина отримує. Взагалі, хочеться сказати, що ми сподіваємося, що держава більше буде звертати увагу, тому що, на жаль, дуже багато сьогодні хвороб серцево-судинних, які надзвичайно дороговартісні, і для середньостатистичної сім'ї знайти суму в межах там 100, 120, 150 тисяч – це непідйомна сума. І знову ж таки застосовуються знову ж всі ті важелі, які в свій час, так, як волонтери, така цепна реакція, одні до одних звертаємося, що може допомагають органи державної влади, але зазвичай це падає на плечі родини і сім'ї. І я думаю, що на сьогоднішній день це вже ця програма, яка по дороговартісному лікуванню, вона вже більше має такої інформаційної розповсюдженості, одні одним переказують, особливо ті, хто стикнувся з якоюсь хворобою, і вона потребує отих коштів негайно. Дякую. Жителька села Аркадіївці Хмельницького району Галина Мацкевич – людина з інвалідністю, якій потрібні якраз гроші на заміну кульшового суглобу. Вона одна з тих, хто потребує дороговартісного лікування. З нею спілкувалась моя колега Світлана Поробок. Про це далі у сюжеті. Галина Мацкевич, яка пересувається на двохмилиці вже 4 роки, має пів гектара городу та самотужки його обробляє. Це і гарбузи, і картопля, і буряки, і пшениця – все те, що потрібно в домашньому господарстві. А так Галина Мацкевич заготовляє сіно корові. Продаж сусіда молока, сметани і сиру – основний дохід родини. Гроші потрібні, бо її 16-річна донька навчається в Хмельницькому на кравчиню. А Галині треба міняти кульшовий суглоб, уже другий на штучний. Скільки це коштує, вона взнавала. В обласній лікарні сказали, що це буде стояти до 100 тисяч. Разом з медикаментами, з усім суглобом, це доопераційний період. Пенсія Галини Мацкевич? Получається 2900. Неповні 3000 гривень в місяць та продаж молочних продуктів, каже Галина, не ті гроші, з яких можна заощадити 100 тисяч гривень. Мені страшно подумати навіть. З цим зараз за світло, за газ, за все заплатити. І дочка вчиться, в мене взагалі нічого не виходить. Хоч я і тут карабкаюся з тою худобою і все. 3 роки тому Галині замінили один кульшовий суглоб на штучний. Тоді жінка продала бичка. Я не могла дуже ходити вже на ноги. Мене почало пухнути, і спиною важко було передвігатися. Другий та застегновий суглоб медики радили жінці міняти одразу ж, та вона не мала грошей. Про можливість операції стислі строки ми запитали директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Якова Цуглевича. Заміна кульшового суглобу – то є черга. У нас приблизно 500 чоловік стоїть на черзі, але люди, яким потребують термінову операцію, є комісія при
обласній державній адміністрації, де виділяються кошти на дороговартісне лікування при обласній раді. Про таку програму розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. У ній є й про допомогу на дороговартісне лікування. З кожним роком в нас звертається десь приблизно до 1200 громадян для надання такої допомоги на дороговартісне лікування. Але я підкреслюю, дороговартісне лікування. Кожен рік на сесії обласної ради визначають відповідні фінансові показники, виділяють відповідні кошти. Показують минулі роки, десь ця допомога може бути різною, там від в межах кількох тисяч, там від 2000 до 10000. Для цього треба написати заяву та зібрати перелік документів, головний серед яких називає Микола Дідик. Саме документ – це консультативний висновок позаштатного фахівця Департаменту охорони здоров'я. Я зверталася в районне управління захисту населення, соціального захисту населення. Мені дали на палки, просто обикновенні палки. Це я сама купила. А з навтеку мені дали, щоб мені полагаються палки. Должна була совбез мені видати. Я 3 роки звертаюся, мені до цих пір не дали. Цей раз послала, от я на початку літа звернулася, сказала, через місяць будуть, а зараз цей бивший чоловік поїхав, казав, звернись, може вже де будуть ті палки, бо ці вже і постарались, і поламались. Сказали, ні, не буде, звертайтеся опять туди в лікарню на то, втек, нехай вам пишуть нову бумагу і видають. Я так поняла, що якщо мені нещасних палок, то мені більше нема туди що звертатися. Продовжуємо нашу тему. Ви також долучаєтесь до розмови телефоном або в соцмережі Facebook. От, пані Світлана, що порадити пані Галини, оскільки от вона звернулася у соцзахист, 3 роки чекала на те, щоб отримати хоча б ці милиці, так, які їй потрібні. І от вона зневірилась у тому, що можна отримати допомогу. Що їй і таким людям, які проживають у сільській місцевості, ви би порадили сьогодні зробити? Знаєте, я завжди, коли коментую такі бачення, да, людини, я завжди ставлю себе на місце людини, яка має якусь травму, якусь проблему і розуміє, що хочеться допомогти, тому що, знаєте, як кажуть, добро пошлеш, може і тобі добро вернеться. Але давайте от прокоментую те, що я розумію. Людина 3 роки звертається за милицями і палицями. Це, от, щоб сказати, що людина взагалі нічого не робить, це скоріше всього. Да? Я однозначно у вас після репортажу візьму контактний телефон. Чому? Тому що людина, судя по стану здоров'я, вона якби звернулася в лікарню, її обов'язково оформили би індивідуальну карту реабілітації, де би показали, що людина потребує. Інвалідного візка, палиці, милиці, все. Якщо людина за станом здоров'я розуміє, що людина молодо виглядала, не виключає, що пенсійного віку або має групу інвалідності. Є в будь-якому селі голова ОТГ, є староста, в кожному селі є соціальний працівник. Тобто, якщо людина має таку проблему, вона, якщо самостійно не може, вона звертається до наших працівників, і наші працівники тоді допомагають. От дивіться, скільки в нас людей отримує в області субсидії. Я вам скажу, минулий опалювальний сезон це було 264 тисяч домогосподарств, або 52% від всіх домогосподарств в області. І повірте, що кожна людина не сідала в рейсовий автобус і не їхала з села в райони управління. Це робили наші працівники. Ми налагодили роботу з старостами, з об'єднаними територіальними громадами, де стояли ксерокси, і соціальні працівники приходили в село, допомагали людям оформити документи і раз в тиждень відвозили в управління для того, щоб працівники управлінь здійснювали нарахування. І так ми відпрацьовуємо кожну систему. Якщо людина зверталася, її відмовили. Другий варіант. Я, наскільки розумію, є донька, яка навчається в вищому навчальному закладі, яка може мамі допомогти без проблем. Для цього включається інтернет, пишеться Департамент соціального захисту населення. На цьому сайті нашого департаменту є купа телефонних дзвінків, купа інформації, де людина може зателефонувати і взнати, що потрібно для того, щоб зробити. Це абсолютно не проблема людині отримати
по емейлу, по другому якому зручному вигляді. Ми спілкуємося з людьми в різних джерелах спілкування. Департамент має сторінку Фейсбука. Ми коли її створювали, моє перше враження, я його нікому не говорила, але я вважала, що це буде формально. На сьогоднішній день на месенджі департаменту звертається така кількість людей з такими питаннями, що ми максимально, розглядаючи кожне питання, допомагаємо людям вирішити його. Тобто, просто людина от зайшла в тупік, вона, і хтось сказав, що 100 тисяч гривень. Їй в лікарні сказали. Немає такої суми. Я буквально місяць назад по роботі спілкувалася з завідуючим травматологічним відділенням Юрієм Івановичем Павлішиним. Вони сьогодні роблять оперування заміну суглобів американського виробництва. Вартість такого суглоба коштує 32 тисячі гривень. Тобто, звідки сума 100 тисяч гривень, я теж не можу зрозуміти. От найбільша проблема в тому, що людина от має проблему, але вона, ну я не можу сказати, не хоче її вирішити, а вона от шукає причини. І Світлана, да. Давайте про це подискутуємо. Думаю, я ще теж хочу додати, з вашого дозволу. Так як ми бачили, що жінка не має можливості сама поїхати так в обласний центр, але, як каже Світлана Іванівна, в неї є донька, вона може від її імені, взявши її документи, прийти на прийом голови обласної державної адміністрації, де теж вона може отримати, показавши свою довідку про ту чи іншу хворобу, вона може отримати допомогу. І, ну, знаючи і спілкуючись з тими людьми, які до нас звертаються, ми їх направляємо. Ну, оскільки я мала можливість працювати, спілкуватися, ми направляємо і зазвичай або на прийом до голови, або до заступників від 2 до 5 тисяч можна теж отримати таку допомогу. Ну, в залежності від того, яка хвороба і яку вже суму прописують. Також може звернутися донька або сама ця хвора пані до депутата обласної ради, який представляє той регіон, який є. Так само може звернутися до голови адміністрації того чи іншого району. Тобто, потрібно людям більше розказувати про всі види допомоги. Це дуже важко. Зрозуміло, що це, знаєте, в різні інстанції звертатись, але зробити це, один раз багато цих допомог. Про це і мова, що люди в сільській місцевості, окрім того, що там все ж таки проінформованість менша, окрім того, що коли людині потрібні гроші для лікування, це вже, ну, ставить її в умови, що їй треба попросити. І, ну, і людина замикається, більше нікуди не звертається. От якраз про це. Що в цьому випадку треба удосконалити взагалі в системі? Ну, як на мене, я вважаю, що було б дуже дієвим, якби так само ця комісія на дороговартісне лікування і ця програма була більш фінансово забезпечена. І тоді би Світлана Іванівна і її працівники мали менше тих самих звернень, тому що я впевнена, що повторно люди звертаються, тому що шукають всі можливості, хто обізнаний. А припустимо, з тих закладених коштів, якби хоча б людина могла задовільнити ту потребу у 50% того, що їй потрібно. Все рівно родичі, знайомі, благодійні організації, ну, різне коло допомогли би. А так, ну, людина отримує допомогу, але та допомога дуже мала. В залежності від, особливо від таких хвороб, які важкі, що стосується більше 100 тисяч, більше 50 тисяч, для сільської місцевості це непідйомні кошти. Дякую. І ще один коментар наприкінці ефіру я хотіла б, щоб ми послухали Якова Цеглевича. Ми сьогодні говорили про лікування за кордоном. Вже є випадки, коли безкоштовно здійснюється для наших подолян трансплантація. Про це коротко у коментарі, ми продовжимо ще. Всі оперативні втручання і лікування, які на території області, ми робимо безкоштовно. Якщо потрібно дороговартісне лікування на медичних інститутах МОЗовських або Академії медичних наук нашої держави, у нас є в них квоти, яких ми направляємо тих хворих. Якщо за кордоном треба лікувати, то ми направляємо хворих на спеціальну комісію Міністерства охорони здоров'я, де визначають, кому і де треба робити якісь оперативні втручання за кордоном, то, що не робиться на Україні. Сьогодні, до речі, в нас пересаджено 3 серця і хворих з нашої області, і трансплантація печінки, трансплантація нирок, які ввійшли в цю квоту і безкоштовно.
Пані Світлана, у нас буквально ще є декілька, пані Лесю, буквально одна хвилина до кінця ефіру. Я дуже хочу, щоб ви коротко сказали про ті програми, які діють паралельно, якими паралельно можна скористатись, так? А від вас, пані Лесю, куди, крім органів місцевого самоврядування, ще варто звернутись? Прошу почати. Ну, однозначно, крім комісії по дороговартісному лікуванню, ще є так само 6 мільйонів. Цьому році ми розподіляємо звернення одноразова допомога, де люди можуть звернутися. Дійсно, кожен день в обласній державній адміністрації або голова адміністрації, або заступники здійснюють прийомний день. Тому людина, якщо вона бере офіційний епікріз або якийсь документ, який засвідчує про те, що людина потребує якого виду лікування, однозначно сума при розгляді може сягати від 2 тисяч гривень і до 5 тисяч гривень. Але це повинен бути документ. По-друге, дуже активно підтримують програму дороговартісного лікування дійсно депутати обласної ради, тому що якщо раніше ми могли давати кошти на операційне втручання, і дуже багато було проблем після того, коли людина зробила операцію, а потім знала про програму, то на сьогоднішній день внесено зміни до положення, і люди мають право отримати відшкодування за використані кошти. І по-третє, якщо раніше такі операційні втручання і лікування захворювання мали бути тільки в державних закладах, то на сьогоднішній день, користуючись ринком надання таких послуг, оплата проходить і по дороговартісному лікуванню. Тому, якщо є будь-які питання, ще раз кажу, звертайтеся, будь ласка, на сайт департаменту, і вам вичерпну інформацію дасть кожний фахівець, тому що у нас один телефон і спеціаліст, який з'єднує з тим спеціалістом профільним, відповідно до якого звертається особа. І я дуже в свою чергу теж хотіла би сказати, що якщо ви звертаєтеся за допомогою до благодійних організацій чи фондів, будь ласка, перевіряйте теж їхню репутацію, щоб в жодному разі ви не потрапили в тенета шахраїв, тому що, на жаль, є такі теж випадки. І хочеться всім побажати здоров'я, щоб ніхто не хворів, щоб менше зверталися за таким видом допомоги. Дякую, шановні, за те, що сьогодні завітали до нас. Дякуємо за увагу нашим глядачам і з побажаннями здоров'я. На сьогодні прощаємося. Зустрінемося завтра з новою темою дня у цій студії.